Доброго дня, шановні колеги і партнери. Я Олена Мозріс, експерт з продукції компанії «Джерелія». І сьогодні я хочу, як і завжди, з великим задоволенням представити вам нашу нову серію, довгоочікувану серію для наших дорогих чоловіків. Серія називається «Він», що означає «переможець». Так? І всі формули всіх продуктів, які входять до цієї серії, зараз буде представлена одразу ціла лінійка, одразу 5 засобів входять. І формули всіх цих продуктів створені з урахуванням абсолютно усіх особливостей чоловічої шкіри та волосся. Аромати, що дуже сподобаються всім чоловікам, такі виразні, дуже такі, як сказати, складні, да? Можна так сказати. І ви побачите навіть яке чудове упакування, яка чудова упаковка, дуже стильна, дуже сучасна, саме така, яка підходить для наших українських вже вибагливих чоловіків. Так? Перший продукт, перший засіб – це крем для гоління зі зволожуючим ефектом. Ви бачите, наскільки він красивий, так? Яка красива упаковка. Він дуже такої високої якості. Це абсолютно такий, знаєте, професійний, як з барбершопу, чудовий такий крем для гоління. Дуже приємна кремова текстура. Дуже такий складний, чудовий, дуже приємний, який сподобається і чоловікам, і жінкам, які поряд з цими чоловіками. Це цитрусовий аромат з такими амбровими нотками. До складу він не просто для гоління, а ще й догляд, звичайно, за шкірою. Входять до його складу гліцерин, входить олія кокосу, сорбітол для зволоження і ефірна олія апельсину. Для якого віку? Абсолютно без вікових обмежень, для будь-якого віку. Підходить для всіх типів шкіри і особливо він буде актуальний для власників такої, знаєте, сухої, зневодненої, схильної до подразнень шкіри. Тобто кожен може їм користуватися, але ця абсолютно більш така вибагнива шкіра, для неї теж дуже буде підходити цей крем. Дуже економне використання. І упаковка така значна, і дуже економічний він буде у використанні. Зверніть увагу, безсульфатний, тобто це ж він для того, щоб пом'якшувати волосся на зоні бриття, зоні гоління, нам потрібні і миючі, да, компоненти, щоб він пінився, щоб він там розм'якшував цю щетину. Безсульфатний. Не містить силіконів і не містить мінеральних олій. Як користуємося? Рівномірно наносимо крем на зволожену теплою водою шкіру. Трошечки потримали, дали, щоб пройшло це розм'якшення щетини. І починаємо гоління. Після цього залишки крему змиваємо водою. Ну, як завжди, да? Чоловіки знають, як цим користуватися. Що він робить, цей крем для гоління? Він дуже добре, я вже не один раз, як почала розповідати, про це сказала, розм'якшує щетину, да? І забезпечує легке і тривале ковзання за бритви, що дуже важливо, щоб ви могли голитися, чоловіки могли голитися в комфортному для вас темпі, не поспішати і не зволікати, а так, як ви звикли, так, як вам комфортно, він все це, він дуже комфортний у використанні, я кажу ще, аромат чудовий. Буде захищати шкіру від випадкових порізів, подразнень і так далі. І додатково буде ще й доглядати за шкірою за рахунок тих натуральних активних компонентів, ми вже про них сказали, зараз більш докладно я скажу, які входять до складу. І при регулярному використанні процес гоління стає комфортним та приємним, а шкіра стає шовковистою, гладенькою, набуває здорового вигляду. То ми ще й доглядаємо чудово за шкірою.
Як діють активні компоненти, які входять до складу? Перше – це кокосова олія, яка добре зволожує шкіру, насичує вітамінами А і Е, має антимікробну дію і зменшує ці подразнення, запалення, пом'якшує шкіру, живить її, робить її пружною, покращує її тонус. Ще до цього олія кокосу має антиоксидантні властивості, тобто попереджає передчасне старіння шкіри, тобто ми ще й молодість будемо продлівати. Ефірна олія апельсина тонізує, робить шкіру більш пружною, де надає їй такої тонусу і пружності, сприяє відновленню і вирівнює загальний тон шкіри. Ну і гліцерин і сорбітол добре зволожують шкіру, це такі гарні зволожуючі компоненти натуральні. Це був перший продукт. Чоловіки в нього просто закохаються. Я це ну, 100% просто кажу. І в аромат цієї шкіри, в аромат цього засобу і в гладеньку шкіру своїх чоловіків закохаються і жінки, які поруч з цими чоловіками. Наступний продукт. Шампунь-кондиціонер для волосся. У нас буде два шампуні-кондиціонери в цій лінійці. Це перший, який працює на зволоження і укріплення волосся. Входять до нього гліцерин, сечовина, ментол і екстракт женьшеню. Також немає вікових обмежень, підходить для будь-якого віку, підходить для будь-якого типу волосся, шкіри, голови, так? І підходить для частого використання. Як користуємося, як завжди шампунем. Наносимо на волоке волосся, трошки масажуємо, щоб до утворення піни, і промиваємо водою. Якщо є необхідність, то ми можемо це повторити. Що робить цей шампунь? Ну, звичайно, як і потрібно шампуню, він дуже ретельно, але при цьому дуже пиливо. Очищає шкіру голови. Ми пам'ятаємо, да, що ми шампунь, перше, на що ми звертаємо увагу, це на шкіру голови. Так? Ну, у чоловіків, як правило, більш коротке волосся, тому у них частіше співпадає і тип шкіри голови, і тип волосся. У жінок може бути таке, що жирна шкіра голови, а волосся ближче до кінчиків сухе. У чоловіків, як правило, це співпадає, але ми завжди підбираємо шампунь в першу чергу під тип шкіри голови. Дарує відчуття легкості і свіжості, і в цьому шампуні є кондиціонуючі добавки. Тобто одразу кондиціонує волосся, робить його більш розсипчатим і надає об'єма зачісті. Активні компоненти, які входять до складу формули, разом всі, я ще окремо скажу, але є всі вони разом, так, сприяють укріпленню волосся і протидіють його випадінню. Попереджають появу лупи, зменшують подразнення, зменшують свербіння, якщо є, але це не шампунь від лупи, да? Це попереджує, щоб не було цього. І лущення шкіри голови. Дуже добре зволожують і чудово тонізують шкіру голови і освіжають її волосся. І, звичайно, після використання волосся виглядає доглянутим, блискучим і доглянутим. Це ми сказали про те, як в комплексі працюють ті компоненти, що входять до складу шампуню. Якщо ми подивимося на кожне окремо, то це сечовина, карбамід. Сечовина – це той компонент, який входить до натурального зволожуючого фактору нашої шкіри. Це наш такий натуральний наш компонент. Дуже добре зволожує, це природний зволожувач. І надає ще до цього, як зволожене добре волосся, воно виглядає більш доглянуте і більш блискуче. Також карбамід сечовина попереджає лущення і попереджає появу. Ментол, який входить до складу,
дуже добре освіжає, да? Дає таке відчуття трошечки прохолоди, надає тонізуючий дію, також попереджає появу лупи. Тобто ми тут протидіємо, попереджаємо появу і позбавляє від скорбіння, заспокоює шкіру. І за рахунок того, що посилює місцевий кровоток, то допомагає ще зменшити, також впливає на те, щоб зменшити, попередити випадіння волосся і стимулювати його зростання. Крім цього, входить такий чудовий, дійсно чудовий компонент, натуральний рослинний, як екстракт дженшеню. І ви знаєте чудово, що він буде і насичувати шкіру вітамінами і іншими біологічно активними компонентами, буде тонізувати, буде зволожувати, і як антиоксидант, тобто це, що написано антиоксидант, це відноситься теж до екстракту женьшеня, ми просто виділили ще його антиоксидантні властивості, зменшує протидії старінню волосся, і шкіра голови теж підлягають, на жаль, старінню, стоншенню волосся. Зменшує запалення в шкірі голови, заспокоює, пом'якшує її. Тобто ви бачите, що окрім того, що шампунь виконує свої функції як шампуню, як кондиціонера, він ще і до цього має ті компоненти, які впливають на стан, вигляд і здоров'я волосся. Це був перший шампунь. Другий шампунь – шампунь чоловічий на кожний день, так його назвали. Але він теж працює, буде працювати на зволоження, укріплення волосся. До складу цього шампуню входить депантенол, входять екстракт і ефірна олія левонкрасу. До речі, буде давати такі дуже, дуже гарні нотки, це і в ароматі. І екстракти ламінарії і шабли. Цей шампунь безсульфатний, безсульфатна формула. До речі, одразу скажу, що коли ви будете бачити склад і побачите там ольфінсульфонат, то не пишіть, що формула сульф це не сульфат, це інша сполука. Також підходить для всіх типів волосся, немає також вікових обмежень. І шампунь цей призначений, підходить для щоденного використання. Ну, та, ми знаємо завжди, що безсульфатні шампуні – це більше для щоденного використання, або якщо це суха, чутлива шкіра голови, більш сухе волосся, то він також більше підійде ця безсульфатна формула. Як використовуємо? Як знов-таки наносимо на вологе волосся? Масажуємо до утворення піни від коренів до кончиків, до кінчиків, промиваємо водою, якщо необхідність є, то повторюємо. Як працює цей шампунь? Він дуже м'яко очищає, дуже м'яко очищає волосся, тому саме ми його пропонуємо і рекомендуємо для тих, хто має, хто миє голову щодня. Дарує відчуття повного комфорту і відчуття легкості. Волосся також виглядає доглянутим, виглядає блискучим і допомагає зміцнити волосся від коренів до кінчиків, тобто і укріплює волосся, щоб воно не випадало, і укріплює структуру волосся. Тобто, тому ми написали, що він укріплює волосся, зміцнює від коренів до кінчиків. Як працюють активні компоненти всі разом в формулі? По-перше, стимулюється кровообіг в шкірі голови, що активує процеси росту здорового волосся, нормалізує роботу сальних залоз і насичує вітамінами, мінералами і та іншими біологічно активними речовинами, живлять і відновлюють. Тут ви бачите взагалі такий дуже сильний комплекс активних компонентів. Тобто шампунь для щоденного використання, ніжний, м'який, а активних компонентів навіть більше. Тобто і при щоденному використанні, звичайно, вони будуть краще працювати, дадуть більше виразний ефект, ви більше його побачите при, як кажу, при щоденному використанні.
при щоденному використанні. Лемонграс, да, входить і екстракт, і ефірна олія, тобто його вплив буде взагалі найбільшим в цьому шампуні. Освіжає, очищає, дезодорує, тонізує, стимулює зростання волосся, і цей ефект ви всі побачите, ну, всі чоловіки побачать. Нормалізує секрецію сальних залоз і покращує кровоток у шкірі голови. Входить депантенол, який заспокоює, має загоювальні властивості, пом'якшує. Але він, окрім того, що впливає на шкіру голови і на стан шкіри голови, заспокоює його, він і дуже добре впливає і на волосся. Він зволожує, покращує таку структуру і впливає на те, щоб надати волосю гарного блискості цього здорового дня, який ми всі хочемо отримати. Крім того, входить екстракт ламінарії, а водорості морські ламінарії, в частності, зміцнює волосяні цибулини, вона чудово також зволожує. Вона не дає втрачати вологу в шкірі голови і волосю, тобто утримує вологу. І вона дуже нагадно впливає на і на лімфодренаж, і на кровоток. І, тобто, дуже для волосся, для шкіри голови дуже гарний компонент. Також чудові, ну, всі тут всі чудові компоненти, так? Екстракт шавлі, який також працює на зміцнення волосся. Теж дає блиск, теж укріплює, теж дає силу, але дуже добре впливає саме на зміцнення волосся, на відновлення його структури і на стимуляцію його росту. Тобто, отакий ми бачимо в шампуні, ми бачимо такий складний, достатньо великий комплекс дуже гарно, ретельно і добре підібраних компонентів. Крім того, у цього шампуню ще й дуже такий цікавий, з трав'яними нотками, аромат, який теж дуже-дуже сподобається. Ну, якщо щоденно ним користуватися, то має бути все приємно, да? І тепер це були два шампуні, тобто гель для гоління, два шампуні і два гелі для душу. Перший гель для душу, тонізуючий. Побачите це по складу, до нього входить кофеїн тонізуючий, так, женьшеню тонізуючий, ну і депантенол заспокійливий, і який знімає всі подразнення, так? Має гель такий, і у цього гелю такий тонізуючий, дуже такий свіжий аромат, підтримуючи цю тонізацію, тонізуючу дію. Також підходить для всіх типів шкіри, також не має вікових обмежень і підходить для щоденного використання. Як використовуємо? Наносимо на голову шкіру, спінюємо, очищуємо шкіру масажними рухами і змиваємо водою. Очищає від щоденних забруднень і поту. Це для чоловіків теж актуально. І ви знаєте, є коли шампунь начебто добре миє, але якісь залишки, ну, запаху поту можуть залишатися. Тут добре очищає і від цих залишків поту, і запаху поту, не пересушуючи. Це така тонізуюча формула, яка вранці подарить заряд бадьорості, а ввечері допоможе зняти втому. Гель добре піниться, гель легко змивається, він не подразнює, він не залишається якоюсь липкою плівкою чи ніякого відчуття дискомфорту він не залишає. Вимилися з цим гелем для душу. І залишилося тільки відчуття свіжості, бадьорості, чистоти, тобто тільки комфортні, тільки приємні відчуття. І активні компоненти зволожують, тонізують і заспокоюють шкіру. Як діють ці всі активні компоненти? Ну, кофеїн, так? Кофеїн чудово тонізує.
покращує і лімфодренаж, і мікроциркуляцію. Тобто така тонізуюча, дійсно справжня тонізуюча дія. І сприяє насиченню клітин киснем. Екстракт женьшеню зволошує, живить, робить більш еластичною, надає тонусу, насичує цими біоактивними речовинами і вітамінами. І крім цього, ще женьшень посилює в синтез власного колагену для того, щоб шкіра була кожною і тонізованою. Крім цього, екстракт женьшеню є венотоніком, тобто тонізує і судини, зменшує запалення, заспокоює, пом'якшує. І депантенол, який теж буде зволошувати і тонізувати, але й заспокоювати. Тобто всі подразнення, ці мікротріщинки якісь, подряпинки якісь на шкірі, він заспокоює і працює ще на те, щоб не лущилася шкіра. Тобто ми одночасно і тонізуємо, да, і себе тонізуємо, і шкіру тонізуємо, але при цьому і заспокоюємо ці подразнення, якісь мікро-мікро, якісь ушкодження. Ось, тобто таким чином працюємо з цим вивами. І другий гель Energy, до якого входить екстракт канабісу посівного, тобто екстракт конопель, депантенол і ефірна олія лайму. Тобто такий в нас дуже вже цікавий з конопельками, заспокійливими для шкіри гель. В ньому теж дуже такий чудовий, глибокий аромат з трав'янини і цитрусовими нотками. Підходить для всіх типів шкіри, також немає вікових обмежень і підходить для щоденного використання. Наносимо на голову шкіру, спіймаємо масажними рухами, миємося і змиваємо водою. Дуже м'яко, дуже добре. Він також очищає від щоденних забруднень, очищає від поту. Надовго залишає відчуття свіжості і відчуття чистоти. Гель називається Energy, да? А на слайді я пишу, що заспокійлива формула. Заспокоює він дуже добре саме нашу шкіру. Саме тому ми брали ці екстракти, ці конопель, для того, щоб дійсно максимально дати спокій, для того, щоб не було ніяких подразнень, ніяких дискомфортів. Тобто заспокійлива формула вранці підготує шкіру до напруженого робочого дня, а ввечері допоможе розслабитися. Добре піниться, легко змивається, ніякої липкості, ніякого дискомфорту. Тобто обидва гелі, які входять до цієї серії нашої нової гіл, вони дуже комфортні, дуже і піняться, і змиваються. Ну, ніяких до них в цьому питанні взагалі немає. Ну, ще чудовий догляд ми маємо. Активні компоненти, в першу чергу, заспокоюють подразнення, але ще і інше роблять. Зараз я по кожному скажу, ми подивимось на них. Це екстракт конопель. Ви, мабуть, знаєте, що зараз у світі просто бум на продукти в косметиці, в тому числі з конопель. Чудовий антиоксидант, чудово заспокоює шкіру, тобто його така даруюча комфорт і спокій і розслаблення шкірі, вони дуже чудово проявляються. Крім цього, ще має антибактеріальні, антисептичні здатності. Стабілізує роботу сальних залоз. І те, що я казала, заспокоює, зменшує почервоніння, подразнення і так далі. Тобто це в першу чергу те, що має шкіру заспокоїти від і запалень, і подразнень, і почервонінь, і лущень, і всього-всього-всього, що нам не подобається. Ефірна олія лайму, така яскрава, тонізуюча, м'яка по впливу, одна з оліз групи цитрусових. В першу чергу, знов-таки, вона підходить для догляду
за шкірою, яка схильна до подразнень. Подразнень висипань теж регулює вироблення шкірного сала. Це звужує, очищає пори, вирівнює структуру шкіри. Ну і ви знаєте, да, що працює на вирівнювання тону шкіри. І депантенол ми теж ввели для того, щоб зволожити, заспокоїти для загоєння якихось мікроушкоджень, мікроприщинок, мікроподряпинок і так далі, для зняття подразнення і розчини шкіри. Тобто тут буде дуже цей гель, буде добре працювати на те, щоб, знаєте, і шкіра навіть, начебто сама шкіра не дуже вибаглива, не дуже схильна до подразнення, але вода може бути така, що від води будуть подразнення і так далі. Тобто тут ми дали комплекс, який буде шкіру саму заспокоювати, загоювати і давати їм такий заспокійливий, дуже добрий ефект. Ось такі в нас новинки. Ще раз прошу подивитися, наскільки красиво, наскільки стильно виглядає взагалі пакування. Да? Як чудово підібрана назва серії Він, да? Бо це і він, як для чоловіка, і він англійською як переможник, переможець. Тобто, ну, все в цій серії, мені здається, дуже-дуже-дуже-дуже. Вона дійсно і сподобається, і підійде, і дасть нам багато користі, комфорту чоловікам, ну, і дійсно заспокоїть і нас, і надасть задоволення жінкам, які поруч з цими чоловіками, з цими переможцями. Зустрічайте нову серію. Бажаю всім нам бути, не тільки чоловікам, всім нам бути переможцями. І зустрічаємо, пропонуємо, користуємося, всім розказуємо. Отака основа серія, яка називається «Він». Дуже дякую за увагу. До побачення. Всього доброго.